Захищати землю своїх предків. У Дніпрі відкрили виставку під назвою «Нью-Йорк. Іловайськ. Вибір» на честь загиблого відомого американського військового Маркіяна Паславського. Загинув боєць під Іловайськом у період боїв у складі батальйону «Донбас». У музеї АТО представлені історія родини чоловіка, особисті речі, фотомоменти періоду його військової служби. Експозиція вражає дійсно фактами, особливо фактами про історію родини, людини, яка пішла захищати нашу Україну, яка свідомо зробила свій вибір. Батьки Маркіяна – українці. Колись їм довелося мігрувати до Сполучених Штатів, тому чоловік мав іноземне громадянство. Рішення поповнити лави захисників стало раптовим. Він захотів допомогти батьківщині своїх батьків. Ми виїжджали з Марком разом і в Мар'янку. Ми несли чергу, де було розположення батальйону, а воно було в Курахово в двох місцях. Це був пансіонат і школа. Згадують Маркіяна лише з посмішкою. Кажуть, такої позитивної людини, як він, неможливо знайти. У нього військова освіта. Він закінчив Академію Збройних Сил Сполучених Штатів «Вестпойнт». Це один з найкращих та найпрестижніших навчальних закладів, що дають сильну підготовку. Організатори виставки кажуть, що сам проект є важливим для історії України. Він демонструє, знаєте, не просто постать Марка Паславського, а таку єдність українців материка, як ми називаємо Україну як батьківщину, і українців діаспори. Він демонструє єдність, зрештою, українського і американського народів. Тобто це такий комплексний проект, і він демонструє вибір людини, вибір Марка Паславського. Така виставка стартувала у Києві та на батьківщині батьків бійця у Тернополі. Наразі відвідати виставку можна і у нас у місті. Бо саме Дніпро у 2014 році стало такою собі захисною фортецею українства, кажуть організатори. У музеї АТО виставка продовжиться до 29 листопада та є повністю безкоштовною.